холі телеканалу «Миколаїв» ми організували невеличку фан-зону. І вже за мить сюди завітають найпалкіші вболівальники зимових Олімпійських ігор. Люди, які більшу частину свого життя присвятили спорту. У ключові моменти змагань під час виступів представників української збірної тут будуть зустрічатися тренери, спортсмени та спортивні журналісти, аби вболівати за своїх, говорити про розвиток олімпійського руху і місцевого спорту. Наше місто – батьківщина українського фристайлу. В цьому виді спорту на Олімпійських іграх виступатиме миколаєвець Олександр Абраменко. На Олімпіаду попадають всі сильніші. И соревнуются только сильнейшие спортсмены. Поэтому, попадая на Олимпиаду, это уже результат и успех. И мы должны уже радоваться. Прогнозувати результаты сына не береться. Я знаю всех основных соперников. Это 25, которые будут выступать лучшие. 10 из них имеют такую сумасшедшую программу во фристайле. А там уже как сработают тренера, как сработает сам Саша, как будет погода, как настроение, как ел, как спал, как проснулся, как пошел, с каким настроением. Это все очень влияет. Усі присутні неабияк були схвильовані теперішньою матеріально-технічною базою для підготовки майбутніх фристайлістів. База надана в оренду комплексно Дячо-Юнацької спортивної школи обласної і триває передача цієї бази в обласну комунальну власність. Я сподіваюся, що перші кроки зроблені і все буде найкраще. У будь-якому разі участь нашого спортсмена привернула увагу громадськості до місцевих спортивних проблем. А наразі вболіваємо за Олександра та бажаємо йому лише перемоги. Як ви побачили, долучатися можуть усі бажаючі, експерти, любителі, спортсмени для того, щоб разом спостерігати за іграми наших спортсменів в Олімпіаді, коментувати. Отож, так само можна долучатись і ви, це дійсно цікаво. Є на що подивитися і про що поговорити. А от говорити ми будемо прямо зараз з нашим першим ранковим гостем. Дозвольте вам представлю, до нас завітав в гості Анатолій Білоножко, голова Асоціації спортивних журналістів. Ну це так, офіційно. А я хочу сказати, що це відомий миколаївський журналіст, за плечима якого 6 олімпіад, на яких ви побували, фотовиставки, ви майстер спорту зі спортивної гімнастики, вам є про що поговорити, є що розказати, і прийшли ви не з пустими руками. Так, про що буде йти мова, далі зрозуміємо. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Трошки давайте поговоримо. Ну, взагалі, подивіться на, ну, на цю красу. Я не втрималася, одного взяла собі, тому що дійсно не з пустими руками, з такими іграшками. І це не просто іграшки, це символи різних олімпіад. Це, як я зрозуміла, з 2000-го року. От у вас було так, 6 олімпіад за плечима. Я думаю, що логічно розпочати з самої першої, про його символ і взагалі, як ви потрапили, і ваші емоції. А потім от, будемо по кроку викрокувати далі. Будь ласка, вам слово. Як журналіст. Я працював на 7 Олімпійських іграх, але в моїй біографії ще була участь в Московській олімпіаді, коли був теж студентом факультету журналістики, але займався спортивною гімнастикою. Нас відібрали студентів Львівського університету, інституту фізкультури, відбирали кращих майстрів спорту і на показові виступи на церемоніал відкриття Московської олімпіади. Ми вважали раніше, що це найкраща була олімпіада за всі часи, але час минув і вже вона не так дивиться, як зараз проводять церемоніали відкриття Олімпійських ігор. Взагалі-то найкращі враження – це дійсно церемонія відкриття Олімпійських ігор. Це таке свято, це видовище, це коли можна побачити всіх абсолютно спортсменів, тому що всі кращі претендують потрапити в оцю Олімпійську арену, в чашу Олімпійського стадіону, найбільше досягнення – це пронести прапор. А після кожної олімпіади хтось намагається залишити на згадку собі якісь
сувеніри. Ну, зокрема, я після... Ви, зокрема, так само залишали. Безумовно, сувеніри. З 2000 року це має бути птичка кукабара. Мені погано звідси видно. Ну, я на птичку кукабару ще не потрапив. Мене не потрапив. Перший з 2004 року Афіни. Афіни, так. Кукла Аполло, так? Да, це, знаєте, кукли, це археологи на розкопках в Древній Олімпії знайшли такі щось на зразок ляльок дитячих, якими гралися в Древній Олімпії, і вони зліпили от такого дивакуватого. Так, дійсно, дивакуватого. Да, і вони, навіть греки, не сприймали цю ляльку, а потім час минув, вони вже звикли, оце наша лялька олімпійська, ну це вже історія. А от мені, от моя одна з найлюбленіших, це італійські кукли. Якщо не помиляюся, в 2006 році вони були, там кубочок льоду, так? Чи да, це кубочок льоду, він да. був символом олімпіади, паралімпіади, а це символ... символ Олімпіади, Олімпійських ігор. Він тобі посміхається. Я обожнюю. Ну, це вперше було ніби нежива істота символом Олімпійських ігор. До речі, в Турині в 2006 році дебютував наш Олександр Абраменко. Мені пощастило побачити його виступ. Ну, він загалом змазав ці змагання, йому тоді дуже мало років було, і він ще такий маловідомий спортсмен був, але зараз от у нього це... Четверта Олімпіада буде, він зараз один з фаворитів турніру. І я скажу, що ми будемо, напевно, всі разом дивитися в суботу. Абсолютно, так, але... звичайно, вболівати. Вболіватимемо. Будемо вболівати, але, на жаль, так. я переглянув розклад телепрограм, і в цей час накладається трансляція з біатлону. І тому нам треба дивитися включення, можливі будуть включення на першому національному або в Євроспорті будуть включення під час трансляції. Хоча, знаєте, чомусь перевагу біатлону надають. Ну, дійсно. На жаль, це завжди так. На жаль, це культовий вид, але за видовищністю фрістайл виграє. Тому що, ну, якщо відверто, зараз на Олімпіаду організатори повідомили, що 60% квитків тільки продано на біатлон. Тому що дуже, ну не побачиш всієї тої краси, які дає зараз телебачення. А що стосується фрістайлу, лижної акробатики, це треба вживу дивитися. Це... Коли перехоплює подих, коли так слідкуєш, так? Так, да, це, по-перше, стрибають вночі. Ну, таке вечірні. А вони роблять для видовищності. Для видовищності. Тому що в день того ефекту не побачиш, а коли в світлі прожекторів, і коли людина виконує карколомні стрибки, ну це на змаганнях будуть, от буде виступати 25 фрістайлістів, вони будуть виконувати всі потрібні сальта мінімум з трьома обертами. Ну це, вважайте, три сальто, і під час них потрібно ще на 360 градусів обернутися навколо своєї площини. Це надзвичайно карколомні стрибки, це жодна дисципліна не зможе суперничати в плані екстремалу. Нічого собі. І вночі стрибати, і такі стрибки робити. Олімпіада. Анатолію, ми повернемося ще обов'язково до іграшок. А от я хотіла запитати, що ви казали, що найскладніша Олімпіада для вас була в Ріо. Чому? Розкажіть нам, чи вона вже не є найскладнішою для вас? Ну, ви розумієте, дуже екстремальна Олімпіада, тому що це були літні ігри, це і вперше в Латинській Америці Міжнародний Олімпійський комітет вирішив провести змагання. Вони ще до війни, до Другої світової війни намагалися в Ріо провести, але незважаючи на те, що там величезний рівень злочинності, постійно переносили ці змагання, і організатори завжди відтягували. Ну, останнім часом вони сказали, що ми забезпечимо безпеку олімпійців, журналістів, глядачів, і пішли на ці. Ну, бачите, зараз всіх керівників оргкомітету судять за корупцію,
яка була під час Олімпійських ігор в Ріо. Взагалі екстремальна ситуація. Там дійсно було дуже, дуже важко працювати. Ну, практично там дуже багато журналістів було пограбовано, в тому числі я потрапив під роздачу. Але ну, а взагалі це пам'ятні, кожна Олімпіада пам'ятна. Ну, тим більше, що в Ріо і виступали миколаївці, дуже гідно представляли Україну. Так, от трошки, можливо, поговоримо про українців саме на Олімпіаді. Коли от ми почули в Ріо, миколаївці добре нас представили, коли ще от були, от в яких роках ще миколаївці представляли так гідно просто місто і країну? Ви знаєте, взагалі-то виступ на зимових Олімпіадах миколаївських спортсменів в місті, де 40-градусна спека, це вже викликає повагу. У нас, дивіться, з 1998 року на всіх зимових Олімпіадах були представлені миколаївці. Що це означає? Це те, що величезний рівень професійної підготовки тренерів, організаторів. Ну, це взагалі, ну, можна миколаївським організаторам спортивним поставити пам'ятник при житті, тому що пишатися у нас фактично зараз на Олімпіаді, крім біатлону, нічим. От єдина у нас надія зараз на... От я хотіла, та технічна база наша. У нас база, на жаль, відсутня, але у нас дуже, дуже сильна, потужна школа тренерів. У нас база, яка пішла ще починаючи зі спортивної гімнастики в 60-70-ті роки, вони це продукт, це сьогоднішній, тому що від спортивної гімнастики пішла спортивна акробатика, стрибки на батуті, фрістайл, це складно координаційні види спорту. Вони надзвичайно дійсно складні, умов немає, але от тренерська школа, ну згадаємо, що у нас і Віталій Шведов, один з найкращих тренерів світових з фрістайлу нині, покійний. Зараз Юрій Кабєльник, теж миколаївець, він був старшим тренером національної збірної України на попередніх Олімпіадах. Зараз тренером збірної України з фрістайлу є Максим Нескоромний, теж це миколаївський, в минулому дуже хороший лижний акробат. Ми зараз з Олександром Абраменко готує його до змагань. А що стосується літніх видів спорту, то у нас практично в кожній олімпійській дисципліні всі тренери намагаються ставити своїм вихованцям ціль потрапити на Олімпійські ігри. І те, що у нас, от я пригадую, на Олімпіаді в Пекіні у нас взагалі не бачений результат, бо у нас 23 миколаївці потрапили на Олімпіаду. Та це не всі держави делегували на Олімпіаду таку кількість. От зараз подивіться, на зимовій Олімпіаді 33 українських олімпійця, в Пекіні виступало на літній Олімпіаді 23 миколаївці. Лише тільки 23. Просто проведіть аналогію, це дивовижно. У нас просто в Миколаївській області, крім, на жаль, крім спорту, на сьогодні сьогоднішній день пишатися нічим, тому що у нас зроблено все можливе для того, щоб миколаївці стали кузнею олімпійських рекордсменів, чемпіонів світу. Анатолій, безумовно ж ви слідкуєте за Олімпіадою, що казати цьогорічною, може ви щось можете виділити, щось не таке, як було завжди, може якийсь вид спорт для вас особливий. От ваші коментарі як експерта, який споглядає дуже ретельно, аналізує всі види спорту, всі нагороди, всі Олімпіади. Знаєте, дещо мене розочарували. Що? Наші біатлоністи. Вже, от бачите, відбулось 4 старти, і у нас таких пристойних результатів немає. У нас навіть десятку ніхто не потрапив. Ставили. Ну, мене дуже вразило небажання наших спортсменів давати після стартів інтерв'ю. Ну, це... А як ви думаєте, яка причина в цьому? Що зумовило це? Це вже в людській психології винятково. Тому що, знаєте, після Олімпіади я з такими легендами доводилось брати інтерв'ю, і коли Тоні Паркер там, Енді Марей, ну це баскетболісти, тенісисти, Роджер Федерер,
ну, вони навіть програли, чи Рафа Надаль, вони програли, вони підійдуть там до мікзони, вони обов'язково дасть інтерв'ю, вони скажуть, чому ви програли там, або чому виграли. Ну, на радощах всі дають інтерв'ю, а вміти програвати – це, знаєте, справа… Це треба вміти. Да, шанованих і сильних, а наші чомусь не вміють. Наші спортсмени, на жаль, я зверну увагу, не вміють радіти своїм досягненням. От. Я думаю, що поїхати завжди досягнення. Ні, на Олімпіаду, так. Розумієте, в цьому справа. Да, от я, мене от порадувала Тетяна Петрова, вона колишня студентка Національного університету кораблебудування, хоча вона виступає за Івано-Франківськ. Вона от посіла останнє 30-те місце, у неї радощів дуже багато було, вона дійсно задоволена, що вона потрапила на Олімпіаду. Вона потрапила на Олімпіаду буквально за тиждень до змагань, тому що там відчепили в останній момент російських фрістайлістів, яких підозрювали в допінгу, і вона зачепилася і потрапила в 30, в топ-30 взагалі, це кращі спортсмени. Ну, на жаль, так вона виступила, як могла, але все одно, ну, досягнення, людина радіє, тому що для неї попереду ще не одна Олімпіада. Здається, дійсно круто потрапити. Абсолютно, тільки, так, це вже який крок. Сьогодні будуть розігрувати 8 комплектів нагород. Зокрема, це гірськолижний спорт, чоловіки. У нас шанси, от перемога може бути чи ні. От я знаю, що прогноз це не благородна справа, не благодарна, але все ж таки. Ну, судячи по результатам, у нас шансів у санному спорті немає, тому що там була помилка в кваліфікації. Змагання з гірськолижного спорту не переносили, скільки там Ковбаснюк у нас є один спортсмен, ну, шансів практично немає. Так що сьогодні ми будемо глядачами, будемо радіти за інших спортсменів. Спокійно, будемо насолоджуватися видовищним спортом. Ми будемо чекати до суботи, коли буде кваліфікація, де буде Олександр Абраменко. Абраменко. Так, дійсно. Ми чекаємо нашого переможця, я думаю. Так. Він вже переможець. Ми вам дякуємо. Дякуємо, що розповіли, що поділилися. У вас історія величезна. Дуже цікаво. І час дуже швидко за вам прийшов. Ми вам дякуємо. Анатолій Білоножко, голова Асоціації спортивних журналістів, був у нас в гостях. Майстер спорту зі спортивної гімнастики. За плечима 7 олімпіад. Подивіться, символи, сувеніри. Ми могли їх побачити на власні очі, тому що це не кожному доводиться таке. Ми вам дякуємо. Дійсно, так, круто. Дякуємо. Дійсно, за історію, за те, що нам розказали, поділилися з нами своїми враженнями. І я думаю, ми всі налаштовані тепер. Я думаю, будемо вболівати за наших українців. Вони вже переможці, що потрапили на Олімпійські ігри. Це теж досягнення.